Панове, привіт! Я довго вагався, чи варто купувати дорогого лівого захисника, при тому, що інші позиції можуть бути дешевші, ніж ця. Але в грі мені тут підходили Менді свого часу за 140-150 тисяч, який рарний, а рарне золото вмирає, хоча це мета. Ну і Ді Марко, який спешл Ліга Чемпіонів, і якого я в підсумку взяв. Довго закривали цю позицію Рольфо, після того, як Вірц мені впав, я там якісь затички став, хто підходить, але зараз вирішив взяти Ді Марко, який, власне, підходить мені і до складу, де Вірц і Забіцер, і до складу, яким я грав довгий час, 4-4-2. Відповідно, я можу собі і одним складом зіграти, і другим, і до найближчої Champions я буду добряче готовий. Але як грає Ді Марко, зараз побачимо. Ми йдемо знову у плей-офф і... Отак от проти нас тут автобус якийсь їде. Ді Марко! Мені дуже подобається його зачіска. Оп, на Ді Марко, а в нього є ще фінес шота, ну, з неробочої ноги! Ай-яй-яй, там рука і поперечина. Ну, треба вже забивати. Марек, гарно, удар. 1-0, Карлос Тевес. Ді Марко! Такий собі удар. Ну як? Ну а чому не у ворота, як Різник дав? Гол. Гарно. Чудово. 3-0. Класна передача від Тевеса, зараз прострільна пішла. Дивись. Джо Кол і Верон. Я знаю, що йому впало, коли він збирав СБЧ. Вірц. Добре. Ну і Тевес тут. Ой, так швидко матч закінчиться. О, перший серйозний склад на сьогодні. Бейл в повній версії, Баркуля зібраний, ого. Ох ти, дякую. Тевес, спокійно, 1-0. Вірц можна. Рюді. Тевес, сюді. Чудово. Ді Марко зачепився. Молодець. Отримав. Атаку. І Вірц. Вірц! Оу, я думав технічно собі легенько катнув. Тер Штеген сейв ногою. Вау! Ой, Бейл пробачив. Я вже подумав... Добре. Тевес. Дуже хороший удар. І Рюді. Онсайд. 4-0. І таку. Ой, найс, та ти що, яка лялюха? 5? Вау. Ну, атака, саме парочка Тюрам Данджима, дуже скромна, бо лінія захисту і центр солідні. А на Тевеса, ууу! Ай-яй-яй, гарно! Знову кинемо. Боже мій, як пощастило йому, але Ді Марко, які навісні передачі, вау! Я таку круту траєкторію знайшов, коли я стою просто боком до лінії воріт. Ну ні. Добре, Ді Марко. Ну там добре, що я прочитав і не смикнувся. І на Ді Марко в дотик. Дуже гарно, і треба вирішити. З асистом на Тевеса. Тевес забиває, встиг легоньку таку тицнути і пропхав той м'яч. Ді Марко з асистом. Але передача Вірца. Шльоцик. Прекрасний центрбек за 6 тисяч. Завіцер. З фінесшотом. Ух. І Вірц. Та ти дивися, той Куртуа.
Ото Данджума пробачив. Атаку. Ді Лоренцо! Прекрасно. Варто відзначити, я, до речі, сьогодні не пропускаю поки. Четвертий матч на нуль. Зазвичай офсайди якраз в тренера показуються. Але може якось ще загляну. Про всяк випадок. Онсайд ніби. Прекрасно. Ще один асист Ді Марко. Unlucky. Ну нічого. Добре, що вони у фінальній стадії Champions. Чи не так? Зате будуть три блейзери. Останній матч на сьогодні. На жаль, не за 5 перемог, бо Disconnect прибив мій стрік, але... Ді Марко. Ді Марко! Це якісний удар. Але в нього та зачіска і борідка, ти що? Ді Марко. А звідси таку тривелку! Ворон! Але от другий поверх Ді Марко — це слабке місце. Це факт. Інша справа, що другим поверхом практично ніхто не грає так, щоб аж дуже, щоб в боротьбу вантажити. Ну дивися, як несеться моя команда. Кінець плей-офф! Ну і ці нагороди так чекають до завтра. Щоб в Rivals трошки попихтіти тоді в Rush. Ано, щоб ми відчули різницю, бо коли грає Ді Марко в плей-офф, то таке. О, Джо Кол, дивися, який там. Угу. Гарний склад. Ну що, я бачу Сона, я бачу Джо Кола. Ні. Ну це, без коментарів. Гарно. Ну от, такі розіграші не закінчуються голом, а відскоки закінчуються. По важкості різниця найбільша, напевно, між цими іграми. Найс. 1-1. Ді Марко вже тут. Ді Марко вміє навісити. Ось таким чином! Вау! Який сейв, боже мій! Але Ді Марко, які в нього навіси? На Тевеса. Приймаю! Бляха, це крадіжка! Рюді, Фьоллер. 2-1! Яман! Чисто. Іди нахрен. Фух. Немає слів. То вручну, який був блок у підкаті. Отак, от Патрік і Харо Путельяс. Давно не бачились. Офсайд. Ні-ні, у Фьоллера не було. І Карлос Тевес. 1-0. Добре, що там пас полетів за киданечком не на Тевеса, який був в офсайді, а на Фьоллера, який включився. Опа-па-па-па-па-па. Лакі. Це було лакі, тому що я взагалі так не хотів давати. Хотів дати жорсткий пас, потім подумав, що він піде до дупи, але там так сталося, що Мілітао якось вискочив. Ну це через високу лінію захисту суперника, яка скаче. GG. Прибили мені, але я думаю, тут же можна закінчувати. Ну, це розумне рішення. 4-4-1-1 і Сональдо в атаці. Ді Марко, ай, Девис, чого ж ти не йдеш? Цикнули. Ай, найс. Як же ж гарно то все було. 1-0, Фьоллер. Наш. Ай! Атаку. У-ля-ля. Девис Єста! Андрес Тевіс Єста віддав ту передачу. Погано. Але зараз Кобель пробіг по дурному. Та треба глянути, що робити. На!
На жовтому таймінгу Марек бляха-гамшик, але впердолив. Уху! Що за в цьому матчі? Ні, ну попередній був креативний. Зрячий. Тут фарт того, що по-перше позиція, по-друге жовтий таймінг. Найс діагональка. Онсайд? Ні, ну це кайф. Оце червоний таймінг полетів. Барса-Баварія. Дуже цікава Барса. Зараз подивимося з Реалом. Таким цікавим і гарячим Ель-Класіко, напевно, давно не було. Бо Барса зараз на ходу, а Реал вже скільки років на ходу. Різе. Ернандес. Ернандес куплений, до речі, не з Пако, з легендою. Йдіть в сраку. Я не хочу так грати. То не чесна гра. Чому мені не дали лялюху забити ту? Це буде офсайд. Але я проб'ю. Онсайд! Он! Он факін сайд! Забіцер! Який удар головою дав! Чисто дограти епізод. Вау! Найс, Фьоллер. Було би всі матчі в перемогах, але там от на останніх секундах. Добре, ще один. Я on fire. Треба набрати ще очки, поки в Rivals вони так йдуть легонько. Треба ще одну зіграти. Настрої залишаються. Конате в оренді, що тут відбувається? Ого. Вау. О, що це за... Вау, що це за... Курва, що за заслони? Ви бачили, як мені заслон чудак поставив? Я на відбір йшов. Що ситуація насправді не типова. Хрін зустрінеш просто так. Врі! Дімарко! Яке підключення? Дімарко! Туди йому знов. Невтомний Дімарко. Невтомний... Кунде мене затримав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Отримали контратаку. Дімарко. Добре. Нічия. Ну нормально. Без поразок. За 11 матчів Дімарко встиг двічі забити. І ще був матч, де він точно віддавав асист. Але це, напевно, був матч, коли я отримав дисконект. І в статистиці ці асисти не відображаються. Він мені дуже сподобався як гравець, який підтримує атаку. Ці його стати, удари, паси, дриблінг, вони відчуваються. Він є намальований. Хоча відносно якогось умовного Менді, він делікатніший. І це, напевно, буде його єдиний мінус. Що от у фізичній боротьбі він може просідати під якимось потужним опонентом, який його заштовхає. Ну і другий поверх, тому що стрибки в Дімарко 85 при зрості 174, а давати якір я не можу, тому що потрібно давати тінь, щоб бустити йому швидкість. Швидкість, якої загалом вистачає, і щоб в атаку підключатися, і щоб в захист повертатися. Ну і батарейків серед плейстайлів немає, тому коли він грає в ролі такого шаленого латераля, де треба дуже багато в мене бігати, бо він грає, в принципі, як в 3-5-2, йому стає важко, і десь на хвилині 80, і, напевно, треба буде міняти частіше, бо в Ді Лоренцо батарейка є, і то йому теж там добряче навантаження прилітає, і я інколи можу випустити Кайла Уокера, то вже залежно яка ситуація. Ну і на сьогодні все, сподіваюся, відео вам сподобалося, і ви не забудете поставити вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.